Жахливий сморід, кістки і крики тварин, яких вбивають. Вже два роки жителі мікрорайону Ружична обласного центру змушені воювати з м'ясопереробним підприємством, розташованим поряд з їхніми будинками. Ми стикнулися з цими проблемами, це були ці запахи, ці всі діла, коротше. Потім ми почали узнавати, що там відходи зливалися на городи, там, на ці всі діла. От. Ми трошки підняли, значить, шум, тому що ну, дійсно ну, невозможно там ні дишати, нічого не знаходиться. Містяни неодноразово намагалися поговорити з керівництвом скотобійні, та далі воріт пройти не вдавалося. Тож постукали до влади через петицію. Робоча група, яка відтепер займатиметься проблемою, зустрілася з обуреними жителями міста. Запросили і невловимого директора підприємства. Він запевнив, про проблему не просто знає, а вже її вирішив. Так, да, була проблема. Вона було розслідування. Усунути це проблему. Якщо є надалі якісь проблеми, ми готові так само їх усувати. Містяни стверджують, якщо раніше рештки тварин виробничники скидали в складські приміщення, то тепер вивозять за місто. Всі ваші відходи зараз дуже часто люди зустрічають попри полігон. Там машина кісток лежить. Дивіться. Люди ходять, от пішла жінка, ми з нею почали розмовляти, вона каже, там такий запах стоїть, що неможливо от покажіть, прийти. Тобто в курчах, це вивезла одна людина. Ну я це не вірю, ви мені це покажіть. Представники влади ж запевняють, головна проблема тут – це незаконна забудова санітарно-захищеної зони навколо підприємства. Тож ще будуть з'ясовувати, хто і як видавав дозволи. Тоді, коли будувалася ця ферма, тобто відстань від житлових будинків була витримана. На сьогоднішній час люди будувалися і фактично добудувалися до того, що по одну сторону у нас є бойня, так як ми її називаємо, по другу сторону живуть люди. Зрозуміло, переміщувати ані будинки, ані підприємство ніхто не збирається. А от проконтролювати дотримання санітарних норм у роботі приватної фірми можна. Для цього необхідна експертиза екологів. Для того, щоб нам сказати, як воно впливає на навколишнє середовище, у нас повинна бути хоча б перевірка якоїсь контролюючої організації, яка згідно чинних умов може зазначити, що воно впливає на атмосферне повітря, воно впливає на підземні ґрунтові води, воно впливає на ґрунти. Вода, повітря, ґрунти. Тут ми повинні дочекатися однозначно цієї перевірки. Чому ще екологічна інспекція, до чого вона має? Вона також перевіряє дотримання дозвілів на відходи. На все про все надали 3 тижні. Після досліджень робоча група збереться знову, вже на підприємстві. Його директор на таку пропозицію погодився без заперечень. Ба більше, дозволив одному із представників ініціативної групи у будь-який час заходити на приватну територію. Надія Драганчук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.